Добрий вечір. Рада вас вітати під абажуром. Нині у нас в гостях людина, яка знає все про магію чисел. Це нумеролог Лілія Ніколова. І ми будемо говорити про все, що стосується взагалі людей. Тому що, як виявилось, що по цифрах можна побачити все. Я так розумію, пані Лілія, що ще й навіть можна зрозуміти, чи людина товста, чи худа, так як і в астрології. Тобто подивилась тут натальну карту і вже знаєш, яка вона красуня чи з горбом. Так, звичайно, можна. Що, правда, по цифрах? Так. За допомогою певних параметрів розрахунку можна все подивитися і дізнатися про людину. І навіть і те, якої вона статури? Так, звичайно. Ну, добре, але все-таки от цифри, вони дають такий діагноз і все. Крок вліво, крок вправо – це розстріл. Ну, чи все-таки людина може переписати свою долю? Є різні люди, різні погляди, але я не прихильник того, щоб, наприклад, дуже категорично судити з приводу того, що дано, і в будь-якому випадку нічого не виправиш. З зусиллями людини, яка розуміє, чому саме так з нею щось відбувається, я думаю, що можна виправити все в її житті, і будь-які моменти вони виходять. Це дуже якийсь оптимістичний такий погляд. Ну, я взагалі стараюсь бути оптимістом по життю, і по тій простій причині, намагаюся іншим людям вселяти таку надію. Краще ж все ж таки мислити позитивно, і я просто бачу результати позитивного мислення і зміни в людях. Я це бачу в своїй роботі. Тобто людина приходить, розраховує от по цифрах свою долю, будемо так казати, так? Але ви їй кажете, ні, все буде добре, і вона йде і робить якусь роботу над помилками, чи взагалі як це відбувається? Абсолютно, я ніколи в житті не говорю тих речей, які, по-перше, я сама не впевнена в тому, однозначно. Завжди, коли я бачу якісь негативні речі, я просто пояснюю людині, що це в перспективі можливо, що таке може статися, але в разі, якщо ви виконаєте певні дії, то таке може і не відбутися з вами. Хоча, в разі, якщо ви докладете зусиль в негативну сторону, звичайно, ви досягнете негативного результату. Лише за ваших зусиль. Все-таки, як можна побачити, наприклад, по цифрі, чи вдосконалилась людина, припустимо, яка прожила певний відрізок життя, чи навпаки, вона пішла в мінус. Це можна побачити? Звичайно, можна. Є певні енергії, які вже від народження даються взагалі в мінусі. Вони, в принципі, не бувають позитивними. Дуже рідко люди, коли народжуються з позитивними показниками подібних енергій. Наприклад, 13-та енергія, 16-та енергія. Тобто цифри, які несуть за собою певну енергетику. І в разі, якщо людина виконує ще певні якісь негативні дії в своєму житті, наприклад, то, відповідно, вона посилює негативні якості або позитивні тої чи іншої енергії. В разі, по людині одразу видно, тобто... В якому вона зараз стані перебуває. Так, і дивлячись від того, з якою проблемою приходить людина, що вона запитує, чого вона хоче дізнатися і що вона хоче бачити, звичайно, зразу ж зрозуміло, в якому стані вона в моральному знаходиться, що її бракує в житті. Тобто одразу зрозуміло, чи вона знаходиться в позитиві, чи в мінусі. До речі, пані Лілія, все-таки до вас приходять більшою мірою з якими проблемами? Що вони хочуть змінити, розрахувавши цифри свого дня народження? Як правило, молоді люди, наприклад, вибираючи свій шлях майбутній при навчанні, виборі професії, виборі навчального закладу і тому подібне, люди, які живуть в не зовсім щасливих відносинах, як правило, шукають так само питання, чому саме з ними таке відбувається, чому відносини не складаються або складаються. Добре, мій товариш є такий Сашко Висоцький, він займається такою теорією, це його теорія особиста, в нього прямо сайт є щодо цього, він, до речі, досить непогано заробляє на цьому. Займається він сумісністю біоритмів. От він каже, я не здивований, що так багато розлучень, тому що багато людей просто не підходять один одному. От коли приходять такі люди, які ви бачите по цих цифрах, не підходять один одному, що ви їм радите? От мені цікаво. По-перше, я спочатку аналізую людей, всі їхні мінуси і плюси. І коли людина приходить до мене з певними бажаннями зрозуміти, що от я скажу, що завтра все зміниться і все буде добре, то я просто пояснюю. Якщо ти хочеш, ти впевнена в цій людині. Тобто інша людина не зміниться? Виходить, ні, вона може змінитися, але не потрібно. Потрібно спочатку міняти іншу людину, спочатку треба змінити себе. Значить, якщо тебе щось не влаштовує в іншій людині, значить, ти не можеш змиритися в чому. Бувають такі ситуації, коли люди просто зеркалять одне одного. А що значить зеркалять? Ну, вони багато в чому вони просто однакові. І дуже багато речей, звичайно, які нам не подобаються в собі. Ми ж не можемо це признати, що це є в нас. Краще показати в іншій людині, що це мені не подобається, це мені не підходить, оця людина винна в тому. Рідко, коли яка людина сама себе звинувачує в чомусь.
Ну так, це правда. В основній масі ми шукаємо причини в іншій людині. Причини в тому, що... Виходять, що насправді оці схожі люди, і вони відштовхуються, так? Ну, наприклад, тому, люди з однаковою біоенергетикою, так, вони, як правило, відштовхуються, тому що це люди, які переживають одне за одного, піклуються там на відстані. Але коли вони довгий період часу знаходяться в одному просторі, їм просто важко співіснувати. Ну, вони так, як плюси відштовхуються, так, і мінуси так. А протилежності притягуються. Так, а протилежності притягуються, ну, так. Цікавий закон, чим він цікаво зумовлений. Чому саме протилежності притягуються? Ну, протилежності, можна сказати, наприклад, людина з енергетичним дефіцитом і людина енергетичний донор, звичайно, вони будуть притягуватися, тому що їм комфортно разом співіснувати. Одному треба десь набратися тої біоенергії, а іншому просто віддати. От і елементарне співіснування, яке комфортне для людей. Мій добрий знайомий, знаючи, що сьогодні у нас на програмі нумеролог, попросив, щоб ви порахували по його дню народження. Увага! 5.09.1951 року. От розказати про цю людину. От який. Ну, я собі маленьку шпаргалочку підготувала. Можу сказати, що це людина, по-перше, вчитель по життю. Це людина, яка би була дуже гарним вчителем, глибоким і доволі таким людиною, яка осягає, скажімо так, глибинні стани душі інших людей. Це людина, якщо він в позитиві, він може, скажімо, багато що кому донести, розказати. Це людина, яка систематизує великий об'єм знань і передає їх іншим людям. Людина, яка на протязі всього життя... Ну, якийсь такий трудоголік, я ще так розумію, так? Ну, з приводу трудоголізму я б не сказала. Він фізичної праці в основному не любить і, в принципі, його заставляти і не бажано її виконувати, тому що це можна викликати певну бурю емоцій. Це людина інтелектуальної праці, я так би сказала. Це людина гарний логік і стратег, якого важко обманути. Людина, до речі, стабільною енергією. Людина доволі з лояльним характером. Стабільна енергія – це тоді, коли не треба ні забирати в когось, ні віддавати. Ні віддавати, так. Це людина самодостатня, скажімо так. Людина доволі з лояльним характером, але, в принципі, його доводити до якихось емоційних негативних станів не потрібно, тому що в будь-якому випадку він буде, скажімо так, тоді покаже всю бурю своїх емоцій. Людина доволі відкрита емоційно, людина, яка прагне стабільних стосунків, хоча не зовсім деколи досягає своєї мети і по тій простій причині, що деколи йому просто лінь, або просто відбувається така ситуація, що йому вже не цікаво в процесі, або він забув за те, що він хотів почати і тому подібне. Тобто такі ситуації в нього відбуваються. Бачите, Ліля, це, мені здається, такий вже нормальний портрет. Не знаю, чи він підійде тому, про кого ми говорили, але в будь-якому випадку, якщо, от, наприклад, наш глядач хоче скласти ці циферки свого дня народження і року народження, так, і він отримує якісь цифри. От як на такому простому примітивному рівні, от, наприклад, от ви зараз нас дивитесь, глядачі, можете навіть собі додавати. Я так розумію, що потрібно додавати кожну цифру по окремості, ну, так? Дивлячись, за якою системою, наприклад, рахувати, в розряді, наприклад, того самого елементарного квадрата Піфагора, так, то вони там зводяться до системи однозначних чисел, там є робочі числа, так звані. Тобто треба додати всі циферки для того, щоб вийти на просту цифру, так? Ну, це ми просто тоді, якщо ми додамо всі цифри своєї дати народження, тобто місяць, день і рік народження, ми вийдемо на цифру так званої життєвого шляху. Тобто це цифра, яка буде... Ну, це не двозначна має бути. Ні, не двозначна. Двозначним може залишатися лише цифра 11 або 22. Ці цифри є такими з надмірними знаками, так, з надмірними задачами, тому вони не призводяться до однозначної цифри. Добре, пані Ліля, от, наприклад, хтось там порахував, і виявилося, що в нього, він ще крім того, що порахує цю цифру життєвого шляху, склавши ці всі циферки дня народження і року народження, він ще бачить, що в нього якихось цифр забагато. От, наприклад, одиничок забагато. Що це означає? Ну, наприклад, якщо брати по тому ж квадрату Піфагора, це людина доволі харизматична, людина з великими такими задатками саме жорсткого характеру. Якщо це чоловік, то, в принципі, це доволі, ну, якби, ну, нормально сприймається, скажімо так, оточуючими людьми. Якщо це жінка, то це жінка вже трошки, яка буде жорсткішою, ніж мала би бути. Ну, зараз це в тренді, зараз такі андрогенні, модні, я б сказала, риси, то що чоловік, жінка вже не розбереш.
Ну, андрогенні, справа в тім, що всі сильні жінки, вони, як правило, така от парадоксальна ситуація, але вони завжди хочуть бути слабкими, так, і щоб поруч з ними завжди був сильний чоловік. Але парадоксально, коли жінка сильна, то поряд з нею не може втриматися сильний чоловік. Оце є тими ж показниками. І враховуючи, наприклад, даний показник, тобто людина в певному, ну, якби агресивному, наприклад, стані, роздратованому і тому подібне, з великою кількістю одиниць, вона не чує людини поряд з собою. Вона дуже часто блокується, навіть можуть бути домашні агресори з такими от показниками. Ой, а ще ми перед ефіром говорили про якусь таку цифру, яка свідчить про те, що ти оцей наглядач такий, що з різочкою стоїть і всім вказує. Це вже трошки інша система, так, я працюю ще по системі Наталії Ладіні, тобто там є певні такі так звані програми, які прописуються в карті людини. Є так звана і програма є наглядача, це людина, яка хоче контролювати все і всіх. Вона хоче контролювати всі процеси, але, як правило, коли людина таким чином проводить своє життя, вона призводить до того, що рано чи пізно хтось та колись почне керувати нею. Якщо вона дуже в мінусовій ситуації заходить, то навіть їй дають втрату по здоров'ю, коли вона вже просто не зможе протистояти комусь іншому, і вона починає вже страждати сама. Тобто виходить, що керувати поза її волею. Ну, так, в результаті її, що цих керувань. Да. Тобто, досягаючи таким чином того, що просто хтось починає негативно ставитися до неї. Все те, що є причинно-наслідкові зв'язки. Це якийсь бумеранг, я б так сказала. Ну, це називається причинно-наслідковими зв'язками. Все, що ми відпускаємо, сіємо, те й жнемо. Так, те, що ми Всесвіт відпускаємо, він нас з вдячністю, все нам віддає сповна, все, що просимо. Якщо ми хочемо гарного ставлення, то ми мусимо гарно ставитися і до інших людей. Пані Ліля, добре, вернемося до нашої системи, що люди от рахують. Якщо двійок багато, що це означає? Якщо двійок багато, це людина енергетичний донор, це великий потенціал біоенергетики. Це людина, наприклад, якщо ще в поєднанні, там, наприклад, є сьомих енергій дуже багато, то це людина просто матеріалізатор простору. Будь-які слова, які сказані цією людиною, мають велику вірогідність до просто того, щоб відбувалося. Вони збудуться, так? Так, саме так, як вона хоче цього. Крім того, таким людям дуже протипоказано, наприклад, негативні якісь речі висловлювати в адрес інших людей. Добре, а якщо вона, наприклад, висловлює, що тоді відбувається? Як бумеранг повертається? Ну, якщо є так званий признак ангелоподобі, якщо ця людина використовується в мінус. Признак ангелоподобія, це людина, яка може матеріалізувати свій простір. Тобто їй просто треба в порядку тримати свої думки. Її потрібно мислити позитивно і не шкодити однозначно за допомогою цього таланта іншим людям. В разі, якщо вона нашкодить, кому багато дано, з тих багато і питають. І в результаті просто дуже великі втрати можуть бути. І б'ють завжди по тому, що дорого на той період часу. В разі, якщо це матеріальні статки, то це по матеріальному. В разі, якщо це стосунки, то по стосунках. Тобто людина платить тим, що дорого йому на той момент. Ми говорили також про те, що є люди, які всім невдоволені. От що це взагалі? Це теж визначено цифрами? Так, визначено. І це дуже часто буває, відбувається в людей. Як правило, по тій самій системі Ладіні можна порахувати. Це так звана програма «Бунтар». Так називаємо, це людина, яка, в принципі, не задоволена всім в житті. Вона дуже часто сприймає, скажімо так, в штики все, що їй дається. Вона весь час агресує, вона, що б їй не говорили, навіть ті речі, з якими вона погоджується, вона в першу чергу їх не сприймає. Вона однозначно заперечує, а потім тільки після певного періоду часу починає розуміти, що це дійсно було так. Як правило, такі люди в молодому віці йдуть з сімей, тобто, тому що їхні погляди не співпадають з поглядами їхніх близьких. Ну, вони проти всього традиційного, я розумію. Так, ну, можливо, проти традиційного, можливо, і навпаки, їхні погляди відрізняються доволі традиційні порівняно з їхніми рідними. Но в них основна задача – це справді знайти контакт з своїми близькими і рідними, одержувати їхню любов з, скажімо так, задоволенням і певними вдячністю, так, для того, щоб виправити цю програму. І в результаті тоді, звершення в цій людині однозначно будуть. Тобто, це відповідь на ваше питання, чи є однозначні показники цифр. Я от думаю, пані Ліля, наскільки все-таки люди прислухаються, от, виходячи від вас, і от в кінцевій мірі от вони чують, от я бунтар, і
Ну, скільки відсотків людей роблять якісь висновки після вашого діагнозу? Найяскравішим висновком і дуже гарним, скажімо так, прикладом в моїй практиці були молоді люди, які до мене звернулися з проблемою дітонародження, що в них не могло бути дітей. Коли ми почали розбирати ситуацію, то ми з'ясували, що там питання зовсім не в дітях, а питання в тому, що вони не можуть існувати самі в одному просторі, тому що занадто багато претензій у чоловіка до жінки і навпаки. І коли я через деякий час після мого спілкування з ними, я побачила цих людей, вони, по-перше, були щасливими батьками, а по-друге, вони були задоволені, скажімо, своїм соціальним становищем, чоловік знайшов роботу і тому подібне, змінилося все в їхньому житті, то я зрозуміла, що вони зробили висновки. Що вони зробили висновки, вони почали працювати над собою, і вони стали задоволеною парою і одержали все те, що вони хотіли одержати від життя. Тобто це є відповіддю на те питання, чи можна змінити свою долю. Я думаю, що так. Насправді, це дуже велика філософія. Повернемося до трійок. Трійки – це інтелектуальні показники людини. І, ну, крім того, в негативі вони показують, наскільки людина, скажімо так, сладострасна, як по-російськи можна сказати, людина, яка піддається спокусам. Це, як правило, якщо їх дуже багато, то людина інтелектуально оцінює будь-які сфери свого життя. Вона інтуїцію майже не використовує, вона дуже прагматична, дуже розсудлива, така, ну, скажімо так, доволі жорстко. Люміні, значить люміні. Да. От вона доволі така от активна. Як правило, таким людям показані точні науки. Якщо ще є в поєднанні дев'ятки і п'ятірки, це однозначно людина технічного напрямку, це людина, яка може створювати якісь технічні винаходи навіть так. Якщо в разі відсутні п'ятірки в даному поєднанні, то тоді людина винахід може зробити, але він їздити не буде просто. Ну, тобто вона логічно не складе його разом. Як правило, ну, просто... Все-таки ці цифри, крім того, що кожна має якесь значення, вони ще, я розумію, взаємодіють між собою. Звичайно, взаємодіють, і в залежності від того, в якому поєднанні вони зустрічаються, вони характеризують ті можливості і якби проблеми або навпаки дари, які можуть використовуватися людиною в даному житті. В разі, якщо, наприклад, людині дано там інтелектуальне мислення, але вона не має логіки, то вона відповідно не може і скласти нічого. Це вже яркий гуманітарій однозначно, тобто тут без варіантів, це людина, яка точно не придумає, точно технології не впровадить її в життя. Або вона її придумує, але впроваджувати її в життя буде хтось інший. Добре, але якщо четвірок багато, то це вже значить, що все впровадиться чи ні? Четвірки – це потенційні можливості, так само вони підсилюють енергетику людини, потенційні показники по здоров'ю людини. Здоров'я, так, я пам'ятаю, це якраз фізичний по Піфагору, що це здоров'я. Фізичний так. стан такий, доволі агресивність. Це люди прагматичні, доволі прив'язані до матеріальних таких от речей, їм побут дуже важливий. Це люди, яким важливо, де вони живуть, в якому оточенні вони живуть, чи мають вони своє житло для існування і тому подібне. Тобто з такими показниками це для них є доволі важливо. Мені зараз здається, багато людей стурбовані саме тим, може в них четвірки є, не знаю, мені важко сказати, але багато, якось матеріально спрямовані в основному. Ну, матеріально спрямовані, можливо, є люди взагалі, які, в принципі, йдуть по життю вільно. Я їх так називаю, з одною дамською сумочкою можуть об'їхати пол Європи. Це люди, які не прив'язані ні до місця проживання, ні до сімейного такої цінності. В них такого немає. В них це від природи не дано, тобто їм треба напрацьовувати це в даному втіленні. Не дано це певних цифр. Так, їх немає. Немає в квадраті Піфагора, так, там, якщо ми зараз саме по цій системі говоримо. В разі, якщо їх немає в квадраті Піфагора, тобто це є. Ну, їх вже ніяк не додаєш, навіть якщо навпаки, дуже хочеш. Чому ж людині просто потрібно стоїть задача в даному втіленні, просто напрацювати подібні навики, яких вона не має від народження. Але напрацювати можна все. Ну, є ідеальні люди, які, як парадоксально, є люди, які мають повний заповнений квадрат Піфагора, але вони є доволі нещасними, кажуть, що в них все погано і нічого не складається в житті. Чому це так? Людина, яка, ну, потенційно вона не використовує своїх можливостей, вона, скажімо так, не знає і не вміє, як цим користуватися, або не хоче це робити. Тобто, ну, а як таке може бути? Якщо все дано, чому вона не хоче? Це, ну, значить, вже якась це рушійна це сила парадокс... закладена. Так, це парадоксально, але є люди, які, наприклад, ну, якщо людині однозначно ні за що не приходиться боротися, вона все це має. Це як ті, які одразу... народилися з срібною ложкою в роті. Ну, напевне, так. Часто тому, розпаскуджується. Може бути така ситуація. Тобто, або використовують щось, наприклад, не дуже в позитивному напрямку, в результаті того всього одержують від Всесвіту такий от позитив в іншу
сторону. В іншому напрямку. Да, в мінусі. І тоді вони починають жити зовсім в іншому соціумі. Так ми доберемося людьми. Скоро практично до кінця цієї таблиці, бо вона закінчується дев'яткою, оскільки дев'яткою. А п'ятірки? Що, якщо в п'ятірки карті є п'ятірка? П'ятірки – це інтелект, це доволі високий рівень інтуїції. Люди, наприклад, з двома-трьома п'ятірками в квадраті Піфагора – це люди, які покликані писати книжки, і їхні знання є дуже глибокими. Ну, доволі рідко вони зустрічаються, але це дуже високодуховні люди, як правило. Це люди, яким відкритий Всесвіт, і вони можуть і передбачати майбутнє, ну, відчувати і так далі. Тобто, якщо це в поєднанні ще екстрасенсорна енергетика, тобто це три двієчки і, допустимо, хоча б дві дев'ятки, то це люди однозначно, які мають екстрасенсорні зв'язки. Це ті екстрасенси, яких ми бачимо по телебаченню. І, як правило, якщо в людей є хоча б три дев'ятки, то це однозначно людина-пророк по своїх показниках. Це людина, яка, якщо вона не розуміє, що з нею відбувається, і не використовує своїх знань, не розвиває їх, то вона просто може бачити віщі сни, вона може, якби, от побачила ситуацію і може розуміти, що десь я таке вже бачила чи відчувала, що таке має статися. Але якщо людина, наприклад, розвиває свої якості, то, звичайно, вона може досягнути того рівня певних екстрасенсорних здібностей, які ми бачимо по телебаченню. Це найцікавіший момент. Треба швиденько піти і порахувати, але це вже після ефіру. Ну, да. Добре, шістка, таке суперечливе число, 666. Ну, по-перше, воно насправді таке воно, теж дражливе. Всі його дуже бояться, цих трьох шестірок, але ті шістки, вони дають, якщо вони є в такому саме поєднанні, три шістки, вони дають можливість матеріалізації будь-яких талантів, яких не вистачає в квадраті Піфагора. Припустимо, якщо у вас не вистачає дві... Який величезний плюс. Так, це величезний плюс. Тобто, коли людина чогось не, ну, як чогось їй не вистачає, вона може своїми зусиллями виконати будь-що, поєднати непоєднуване, я би так сказала. Тобто, людині дано створити не те, чого немає взагалі в житті. Те, ай, чого, прекрасна можливість. Так, те, чого взагалі іншим не дано. Тобто, це люди з надздібностями, люди, які можуть, ну, звичайно, якщо вони, знову ж, це не використовують в мінус. Негативну сторону, так. Тобто їх можна... Сімки, яке навпаки позитивне вважається. Так, число. Сімки – підтримка і, скажімо так, добробут вищих сил. Це, зокрема, це вважається числом Божої Матері. Тобто це людина завжди знаходиться під покровом, скажімо так. В разі, якщо їх багато, то це те, що я говорила, той самий признак ангелоподобія. Тобто це людина дійсно відзначена Богом, людина, яка має певні заслуги або її рід мав певні заслуги, які її за певний період часу надбав їх, і вона має можливість в цьому світі їх використовувати. Але, на жаль, багато людей, які з подібними показниками можуть створити, матеріалізувати свій простір, вони так само ходять і кажуть, що я бідний і нещасний, я не можу нічого створити, в мене нічого не виходить і так далі. Як правило, такі люди, якщо вони розуміють свої здібності, то вони бувають такі не зовсім чесні на руку, я би так їх назвала. Так, вони використовують, це люди, які можуть ходити по лезу ножа і не порізатися. Ну, такі же ангели охороняють. Так, ну, за це, те, що я говорила, теж кому багато платити. Дано, так, то багато і запитають. Можливо, запитають не в цьому житті, можливо, не з нього, можливо, з його рідних і близьких, але в разі, якщо людина за допомогою цих, ну, своїх здібностей, скажімо так, використовує їх во зло, то тоді ціна буде великою. Якщо людина, навпаки, напрацьовує позитив, то звершення в цієї людини дуже, досить високі. Як правило, це люди доволі високого матеріального достатку, це люди, в яких відбуваються всі ті речі, які вони хочуть мати в своєму житті. Який прекрасний карта, так, чи як так. Там ви їх називаєте. Пані Ліля, от жаль, 20 цих хвилин так швидко пробігає, от уже вони практично у нас завершені, але ми все-таки не розповіли ще про вісімки і про дев'ятки. Нам треба оперативненько розповісти. Я зрозуміла. Ну, вісімки – це характеристика відповідальності людини, це певні такі… Це ті, що волочуться на собі. Ну, як правило, так, якщо їх багато, але якщо їх взагалі немає, то це взагалі люди безпринципні, які по життю говорять, все життя кажуть, що я нічого нікому не винен і взагалі до мене претензій жодних немає. Оце ті люди, які можуть ходити по лезу ножа, і їм це приносить задоволення, вони в принципі... Але це не від того, що вони під охороною, а через те, що їм все фіолетово. Ну, якщо в них є ще й охорона для цього, то це дуже прекрасно. Тобто це люди, які в принципі потенційно, скажімо так, не вважають себе залежними ні від кого.
І якщо по дев'ятках дивитися, це інтелектуальні здібності. Як правило, коли багато дев'яток, діти не люблять навчатися в школі, їм не цікаво. Люди з двома, наприклад, дев'ятками, це люди, які починають читати книжку, знають, чим вона закінчиться. В школі їм навчатися або в університеті не цікаво. Це люди, які швидко... З трьома це є таке фрагментарне яснобачення проявляється. Це люди, які можуть бачити віщі сни, знову ж те, що я говорила попередньо. В разі, якщо їх розвивати, ці здібності, то вони будуть активнішими. З трьома дев'ятками воно деколи зменшує можливості пам'яті людини, тому що в разі, якщо проявляється яснобачення, то потенційні можливості пам'яті вони зменшуються, тому що об'єм пам'яті він має. Боже, з одного боку дається, з іншого забирає. Так, звичайно. В разі, якщо їх 4 і більше дев'яток, це знак пророка, тобто це людина, яка незалежно від її бажань і можливостей, вона в певний період часу однозначно 100% буде бачити, передбачати майбутнє. Ну, мені здається, що прекрасний ефір, уже стільки все ми розповіли, а тепер у нас залишається, поки ви ще не полягали спати, взяти цей папірець, написати дату, місяць і рік свого народження, скласти і згадати, що ми говорили з пані Лілією, правда? Так, можете спробувати, це цікаво. Правда. Нехай вам щастить.